Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про здорове харчування у дитячих садках та школах. В нашій студії сімейна дієтологиня Ксенія Фощій. Ксенія Фощій – сімейна дієтологиня. Закінчила Черкаський національний університет за спеціальністю «Валеолог-реабілітолог». Європейський інститут дієтології. Фахівчиня в області дитячої, естетичної, медичної та спортивної дієтології. Ведуча семінарів з дитячого харчування, антиейджингу, основ здоров'я, викладачка курсів навчання дієтологів. Заміжня, виховує трьох дітей. Улюблена страва – десерт тірамісу. Хобі – музика та спорт. Доброго дня, Ксенія. Доброго дня, Тетяна. Рада вас вітати в нашій студії. Ксенія, тож наші діти почали навчатися в школах, почався новий навчальний рік. І знову ми говоримо і замислюємося про дитяче харчування. Хоча воно саме складає 30 гривень. Це чи взагалі цього достатньо? Бо раціон школяра, так, 30 гривень – це сума обіду. Насправді це так, і для обіду це недостатня сума, тому що обід має містити достатню кількість якісного білку, білку тваринного походження. Це мають бути або якісні яйця, або м'ясні вироби, або риба, це може бути сир, ну щось білкового походження тваринного. Це має бути достатня кількість клітковини в асортименті, тобто рагу, салати, заправлені олією, не рафіновано, яка також коштує певних більше, так, варто певних коштів. Тому якщо ми говоримо про повноцінний обід, то за 30 гривень досягти тої якості і повноцінності з точки зору харчової цінності неможливо. Я дорослим кажу в такому випадку, якщо ви маєте там якийсь ланч, виїжджаєте на роботі, ви можете собі забезпечити за 30 гривень? Адже у дитини по потребам, не по об'ємам, а саме по харчовій цінності, вони еквівалентні дорослим потребам. Ми не можемо адекватно це забезпечити. Як ви гадаєте, хоча б приблизно, можливо, ви прораховували цю суму, от скільки приблизно повинен коштувати ось такий повноцінний обід гарної якості? Те, що я прораховувала, ця сума приближена десь до 50 гривень. Ну, можна 50 плюс, в залежності від того. Ми ж дуже любимо своїх дітей. Тут питання не в тому, щоб якісь заморські страви їм готувати, а щоб забезпечити їм дійсно якісні інгредієнти. Але ще й смачні. І ще й смачно це має бути, звичайно. Мають бути використані спеції, мають бути використані там якісь фрукти, ягоди ще, не просто соки пакетовані, там зварені компоти, ну ті продукти, які будуть давати їм силу, енергію, підвищувати імунний статус. Як компроміс на ці 30 гривень, якщо, наприклад, у нас стоїть задача, ну, прорахуйте на 30, тому що наразі по-іншому ніяк, більше ця сума бути не може. Я кажу так, що... Якщо державою встановлено, наприклад, 30 гривень на сьогодні, то... Як можна вийти з цього? Ну, по-перше, дуже хочеться, щоб держава прислухалась і таки на ці 30 гривень неповноцінний обід з тих компонентів, які не дуже гарної якості насправді забезпечувала. А нехай це буде, ну, будемо вважати, як перекус із гарних якісних компонентів. Це може бути різні злакові батончики, але корисні, не ті, що містять там багато цукрів, там називаються фітнес-здоров'я. Це мають бути знову таки компоти або краще свіжі вижаті соки, або взагалі без них. Це можуть бути кисломолочні вироби, там рослинне молоко, обов'язково фрукти, ягоди. Такий перекус з горішками дітям буде нести енергію і користь. Але щоб батьки розуміли, що дитина не
забезпечує свої потреби, там, добові чи половини доби, перебуваючи в школі, на такому харчуванні. Батьки мають брати на себе відповідальність, забезпечувати левову частину раціону самостійно. Тобто, дитина має снідати обов'язково вдома, дитина має обідати гарно, дитина має вечеряти. Якщо дитина займається ще спортом, чи якась у неї фізична, розумова підвищена активність, також додаткові мають джерела бути різних компонентів їжі. Тобто, це такі перекуси ще в Україні. Це можуть бути перекуси в залежності від режиму дитини. Тобто, все зводиться до того, що батькам масово має бути, вони мають бути інформовані про те, які у дитини потреби насправді. Тобто, не скільки об'єму у вазі їжі вона має з'їсти, не навскидку, а щоб розуміла, що дитина потребує там вітамінів групи Б в такій-то кількості, там вітаміну С, вітамін Д, той статус має перевірятися. Це задача також батьків, а не школи. І забезпечити. Ну, взагалі, чи є запит від батьків? Я знаю, що ви нещодавно проводили анкетування батьків. Угу. Чи вони задоволені ось цим харчуванням дітей у школі? Чи взагалі вони знають, що діти їдять в школі чи в садочку? І як вони до цього ставляться? Насправді, питання дуже влучне, тому що дійсно пару місяців тому ми проводили анкетування, потім був вже цей круглий стіл в Києві на днях. В анкетуванні які ми питання вивели? Чи знаєте ви, чим годують дітей в школах, садочках, чи цікавитесь ви? Якщо так, як ви аналізуєте, розпоряджаєтесь цією інформацією? Тобто, які ви робите висновки, чи ви залишаєте так, як є? Ну, так і так, їм видніше там в школі, в Міносвіті. Або, можливо, ви самостійно ще якісь робите кроки до того, щоб дитина все-таки була забезпечена якісним харчуванням. І результат анкетування, насправді, ну, не потішили, чесно кажучи. Які тому ж результати? Результати полягають в тому, що 30% батьків не цікавляться, вони не знають, чим годують, хоча там ті ж самі садочки при вході вивісено меню завжди. Кожного дня. Далеко не всі батьки читають. Ну, от я робила анкетування анонімне, і батьки тоді мали змогу відповідати, ну, чесно, не так, щоб вуалювати якісь питання. Потім частина батьків, десь 30-35% розуміють, в чому полягає питання, ну, чим харчується дитина, але це для них як інформація до відому. Все одно вони нічого не змінюють, тому що вони не аналізують цю інформацію. Якби був аналіз, вони б тоді зрозуміли, що це не є добре, це не є здоров'я для їхньої дитини. Як можна проаналізувати? Це піти до дитячого закладу, до школи, до садочка, піти до столової, чи до директора, чи до кого йти і як питати, чи треба спробувати, наприклад, те, що дають дітям? Можна спробувати, можна піти на те, щоб спробувати те, що скуштувати, те, що пропонують дітям, тому що це теж окреме питання. Як зазвичай, те, що готують дітям, їм не подобається, батькам потрібно звертати увагу на те, що дитина не має бажання, подеколи відчуває навіть таку відразу до того харчування, яке їй пропонують. Батьки мають читати, просити меню, обов'язково воно складається. Це не так, що ситуативно хтось собі придумав щось приготувати. Обов'язково все це розраховано по грамам. І якщо воно дійсно відповідає дійсності, якщо по якості наповнення харчування воно таке і є, то батьки мають аналізувати, а що дитина по факту отримує з того супа, з тої каші, з тої булки, з того какао. Ну, якщо це у нас така мікс розмови і про садочки, і про школи, тому ну, батьки мають все-таки володіти інформацією, які потреби є у дитини з одного боку, з іншого співставляти з ту інформацію, яку вони отримують, що дитина зранку до вечора перебуває в закладі фактично, і вона левову частину свого часу, ну, там і перебуваючи, харчується. Результати цього аналізу, ви про них говорили саме на круглому столі у Києві.
що ж, про що говорили, до яких, можливо, висновки дійшли? Насправді, це такі два різні напрямки вийшли, тому що анкетування саме мені дало б змогу зрозуміти, а чи є запит у батьків. Тому що, з одного боку, так, харчування наразі в школах України, в державних школах, садочках, воно не відповідає потребам дитині, відверто кажучи. А з іншого боку, немає запитів від батьків. Як показало анкетування, і потім як показав круглий стіл, як він відбувся. Одна із мам, яка є такою активісткою в одній із школ, в колективі батьківському, вона підняла питання, щоб зібрати представників батьків декількох шкіл, щоб можна було подискутувати, отримати мою інформацію, від мене інформацію, ну, кваліфіковану від дієтологині, про те, які потреби у дитини, як батькам можна самотужки цю ситуацію покращити. От я готова була давати ці поради, як давала в міру того, наскільки можливість давали таку давати. Але цієї можливості настільки не було широко розкрито, тому що все вперлося в те, що більшість батьків кажуть, що вони не готові кардинально щось змінювати, вони не готові витрачати свій час. Це знову таке формулювання – витрачати час на дитину. Тобто навіть такі психологічні моменти, ну, відчувається, що людина, ми батьки, але ми не готові брати відповідальність на себе, щоб забезпечувати якісний сніданок повноцінний щоденно, щоб давати з собою ті ж самі ланчбокси, поки питання з якістю шкільного харчування не вирішиться, щоб прививати цю саму культуру харчування в родині. Тому саме це якось так не є нормально. Да. Якщо в тебе є дитина, вона від тебе залежить, і не опікуватися її здоров'ям і здоровим харчуванням – це взагалі... Ну, насправді, коли я заговорила про, чи може хтось перерахувати, які права має дитина, вони ж затверджені Конституцією, насправді, ми батьки, ну, навіть я всіх прав не знаю, поки не почитаєш цілеспрямовано, не розумієш, які у тебе, як у мами є зобов'язання перед дитиною, насправді, не вкласти в неї купу знань, щоб вона там потім колись років через 20 заробила багато грошей, а в першу чергу забезпечити їй безпеку у життєдіяльності. А саме те ж саме харчування – це про безпеку. Це не про те, отруївся чи не отруївся. Це про те, чи дитина отримує достатньо компонентів їжі, щоб в неї був повноцінний розвиток згідно її віку. Коли дитина має велику кількість цукру в раціоні, що перезбуджує її нервову систему, коли організм розвивається, а йому не вистачає там заліза, кальція, того ж самого вітаміна Д, і чи в цей момент, коли дитина от в цьому віці, як є, в неї виникають якісь питання зі здоров'ям, чи вже потім, як вона виросте, бо вона не отримала закладку відповідну. Батьки не проводять причинно-наслідкові зв'язки, коли у дитини щось трапляється, там побігли в аптеку до лікаря лікувати симптом, не розуміючи, що ця закладка в більшій мірі залежить від цієї культури харчування і від розуміння батьками їх прямих відповідальності перед дітьми. Тобто не було такого кворуму батьків, які б хотіли змінити здорове харчування своєї їх дитини. Їх меншість. Їх тобто, меншість. Загалом більшість каже, що або немає грошей, або немає часу. Виходить так. Або немає грошей, або немає часу, або вони не бачать в цьому потребу. Я приведу приклад. В мене на курсах навчається дівчина, яка забезпечує харчуванням один з приватних садків. Ну, є таке бачення, що там в приватних садках вже батьки там більш свідомі, можливо, не мають більше грошей, бо можуть платити там декілька тисяч гривень за навчання, за перебування дитини. І ми з нею розраховували харчування для цього садочку. Тобто вона забезпечує харчуванням, готує. Коли вона проходила в мене навчання, вона зрозуміла, що дійсно дітей трують ті компоти з цукром, ну, організм. Тобто вона зрозуміла біохімію, як працює дитячий організм, яка його реакція. Тут же питання не в тому, що там елементарно зуби зіпсуються, просто можна, не можна. Це питання в розумінні біохімії. Коли вона в цьому розібралася, вона каже, ні, я по своїй совісті, я не готова годувати цих дітей тим, що, ну, класично у нас в меню білий хліб, батон, там компот з цукром, каша.
каша на молоці тваринного походження. Ну, фактично, це меню прийшло з радянських часів. І коли ми почали змінювати його, коли вона ввела його в раціон дітей, при тому, що була різниця у ціні, невелика різниця була, але вона поступила своїм заробітком, аби вона була менша, щоб батькам було більш комфортно. Ну, це людина така ідейна. Ну, це така свідома дуже людина. Свідома, ідейна. Да, ну, дійсно, в неї питання її совісті. Вона каже, я по совісті не можу цим годувати дітей. І насправді був дуже великий супровід від батьків. Одна мама пішла на той час в садочка, бо вона каже, я не розумію, чому моя дитина має перестати їсти батон, якщо вона хоче їсти батон. І наразі вона вчора почався інший курс, вона також почала на ньому навчатися. Вона розповідає, що я прийняла рішення вже більше цим не займатися, бо я буду працювати в іншому напрямку, тому що люди не розуміють ту цінність, яку я їм даю. Є приниження, є звинувачення від батьків, хоча вона намагається донести цю цінність. Ну, от насправді таких батьків відсотків 70, більшість. А якщо дивитись ось так на якісь закордонні країни і якісь гарні приклади от саме здорового харчування в дитсадках та школах, якщо знаєте, розкажіть. Знаю, цікавлюсь. Звичайно, свого навчайтесь, чужого не цурайтесь. Цьому принципу, я вважаю, нам треба слідувати, тому що ми маємо свою культуру споживання, ми маємо свою власну думку, свої особливості. Але я вважаю, що треба наслідувати позитивні приклади інших країн. Які я досліджувала? Я досліджувала приклад Японії, при тому, що багато років тому, з точки зору того, країна потерпала від наслідків після Хіросіми Нагасакі, і як ця країна на даний момент стала першою серед усіх інших в світі по тривалості життя. Адже після того, що пережила ця країна, її, по суті, вже, мабуть, і не було б через кількість цих років. І дійсно, в 60-х роках минулого сторіччя держава розробила програму по оздоровленню нації, глобальному оздоровленню. Тобто, було проаналізовано, що люди їдять, і скоректовано, що вони їдять, що мають їсти, і забезпечені умови для того, щоб у них була в доступі ця їжа, щоб вони були проінформовані, навіщо їм цю їжу споживати. Тобто були змінені харчові звички. Вони залишалися в культурних межах, ну, в межах культури, так, але вони були змінені. Потім державою було введено підтримка, ну, на той момент там ті ж самі вітаміни, мінерали, тому що ослаблені організми тоді було, і треба було їх підтримувати, крім їжі. Далі фізична активність, режим сну, режим відпочинку також були вибудовані. І на протязі фактично 50 років нація відновилась. Більше того, вона показала такі результати, коли середня тривалість, якщо не помиляюсь, 93 роки людини. Це набагато більше, ніж в Україні. Набагато. І це про щось говорить. Це не питання не того, що пощастило. Питання в тому, що цим займались. Та ж сама Фінляндія. В неї взагалі, якщо говорити в розрізі дітей, у них таке ставлення природно орієнтовано. Дітей не... Батькам розповідають, що немає сенсу лікувати пігулками дітей. Треба імунний статус їх підвищувати. Їх не кушкають, вони мають там з такою розхристаною шиєю, ходять по холоду, вони закаляються. І харчування, яке в школах пропонують, воно, звичайно, відповідає потребам дитини, її організму. А дитина Фінляндії, дитина Японії по своїм потребам така ж сама, як дитина України. Ми не відрізняємося. Тому говорити про те, що у нас якась економічна ситуація не така, соціальна не така, їх діти ростуть здоровими, щасливими, і у них є шанси прожити до тих 90 років. А стосовно статистики і прогнозів, які дають нашим дітям, якщо нічого не зміниться, то ну, деякі кажуть, це цинічно, але кажуть, що ми зараз своїми діями і бездіяльністю забираємо 10-15 років життя у дітей в майбутньому, коли вони будуть здорові. Насправді це дуже важливі речі. Це так, в мене навіть мурашки по кожі від цих слів, і ви повністю праві, про це треба говорити. Звісно, тут повинні бути зміни на державному рівні, але й у свідомості батьків. Має бути запит від батьків в першу чергу.
А як взагалі от не вбити все ж таки в дітей смак до їжі, коли їм не смачно? От зовсім не смачно в дитячих садках. Мені здається, от ви навіть писали про те, що є, ви спілкувалися з психологами, з психологинями щодо, ну, взагалі результатів ось такого, ось такої ситуації, коли людина змирила, людина, так би мовити, пригнічують, намагаються там, кажуть всі, щоб вона змирилася з тією огидою до їжі і їла, ну, як примушують, в принципі, і в садках, насправді, і в школах. Так і є. Так, насправді так і є. Питання важливе, його небагато хто враховує з батьків. Коли дитина каже, мені не смачно, ну, не смачно, не смачно, хтось із батьків каже, їж, інших варіантів нема, хтось каже, на тобі гроші, купи піцу в буфеті, теж не варіант, тому що то не є продукт харчування для дитини. Але взагалі, якщо дитина їсть те, що їй не смачно, те, що викликає в неї відразу, а їжа має приносити задоволення, тобто нас природа створила так, щоб ми, коли їмо, отримуємо задоволення, нам хочеться ще їсти, плюс до того у нас виробляються певні гормони, радощі, то ж саме задоволення, яке нам дає можливість бути в ресурсі, бути радісним там, і процвітати по життю. Якщо дитині, поки от організм розвивається, закладають, скажімо, оцей рефлекс відрази, по-перше, в неї будуть в майбутньому такі ж самі стосунки з їжею, і це потенційні клієнти психологів по роботі з харчовими порушеннями, синдром харчових порушень. З іншого боку, така людина може навпаки там шукати ті яскраві букети смаків, явно не з фруктів, ягід вона буде шукати, а саме з тих промислових, з єшками, консервантами, стабілізаторами, ароматизаторами, щоб компенсувати цю потребу, отримати задоволення, вона буде йти за тістечками, за фастфудом і буде собі псувати здоров'я саме в фізичному сенсі і в психологічному, тому що це буде залежність від їжі, коли людина, якщо їй не вистачає там гормону того щастя, радощі, не вистачає енергії, вона йде за отою смачною їжею, яка буде перекривати ту їжу відразу. Тому що робити? По-перше, розуміти, які компоненти їжі використовуються, якої вони якості, чи вони не зіпсовані, бо буває, відверто кажучи, там десь, скажімо, там якісь овочі трошки почали псуватись, їх відрізали, їх якось там стушкували, приготували, але все одно це вже не, ну, то не жива їжа. Плюс до всього використовувати спеції в раціоні, це раджу робити і вдома, і, звичайно, гарно було, якби це робили в школах, в садочках, там ту ж саму цибулю, моркву, там горошок, лаврове листя, яке використовували ще в нашому дитинстві. Якщо говорити про будинок, ну, про сім'ю, то робити такі дні на вихідні, наприклад, коли вся родина готує, або мама з дітьми готують разом їжу, щоб дитина розуміла, з чого складається її їжа, щоб в неї був потяг до того, щоб з'їсти те, що вона сама створила руками. Ну, тому що це логічно. Так, це дуже гарно взагалі діє на дітей. Так, це діє на малоїжик, тобто навіть якщо яким дають гарну їжу, а дитина не хоче їсти. Коли будь-яка людина вкладає свою працю в будь-що, вона цінує цей, ну, продукт, який вийшов. Стосовно їжі, дитина з радістю споживає навіть те корисне печиво, яке, воно смачне, але в порівнянні з тим, що містить ароматизатори, воно, звісно, програє. Але з іншого боку, якщо стабільно, в доступі дитини нема цих виробів з ароматизаторами, в неї змінюються смакові рецептори, і їй набагато смачнішим здається ті ж самі фрукти, ягоди, печиво з здорових компонентів. Вона з задоволенням їсть, це не через силу. Питання в тому, щоб трошки перелаштувати її реакцію мозку і смакові рецептори. Ксенія, ви мама трьох дітей. Так. Так, ви дієтологиня, валеолог, реабілітолог. І ваші діти, вони ходять до державних закладів освіти чи до приватних? І як взагалі от з харчуванням дітей у школах, у садках? Відверто кажучи, щодо старших, школа. Старша донька
4 роки навчалась в державній школі, спочатку в Дніпрі, потім в Києві. Зараз вона перший рік в приватній школі. Середня донька відразу була в приватній школі, вже в другому класі. Молодший в приватному садочку. Що стосується садочків, обидві доньки були в державних садочках. І тоді ще 3-5-7 років тому була дуже схожа ситуація. І знову-таки я її вирішувала. Точно так же, як раджу зараз сучасним батькам. Як ви, я знаю, що ви обираєте заклад освіти для своїх дітей, саме теж дуже, дуже багато часу свого витрачаєте на те, щоб оцінити рівень харчування і як оцінювали, як оцінюєте, як покращення вдалося отримати? Насправді, я просила в першу чергу меню. Найважче було насправді з садочком молодшому, тому що прийшлося об'їхати декілька садочків, щоб зупинитись на тому, в якому меню мені подобалось. Єдине, там корекцію зробила стосовно каші, щоб не на молоці не робили, і там трохи інший хліб був. А так, в цілому, в садочку дуже компетентно розраховані добові потреби дитині. Тобто не просто, щоб вона аби що з'їла, там кашу вранці, кашу в обід, кашу ввечері, якимось бутербродом закусила. Тому якщо, я проговорювала на зустрічах на цих перших, що ті-то і ті-то моменти не влаштовують тому-то і тому-то. Я вважаю, що краще так, якщо ви готові на це йти, і виграші будуть всі діти насправді, то тоді, звичайно, будемо говорити, я вам з радістю допоможу. Я з радістю дійсно допомагаю коректувати харчування, тому що це здоров'я наших дітей. Це таки, скажімо, це соціальна частина моєї роботи. Але на це знову-таки не йдуть батьки, і цим не заморочується керівництво. Тому ми вже обрали садок там через декілька тих, через які пройшли. Що стосується шкіл. Старша в цьому році в школі, від якої вона в захваті там, по усім параметрам, і от перед від'їздом в Дніпро, вона мені сказала, що в школі її годують краще, ніж вдома. Це взагалі для мене був успіх дійсно, тому що у них є вибір, і у них дійсно дуже продумане якісне харчування. Тобто це не про те, що їх там знову-таки годують заморськими травами, стравами червоною ікрою. Ні. Це якісні м'ясні продукти, це якісні там, яйця ті ж самі, овочеві салати, страви, різні соте, там, різні страви, які їм смачні. Тобто це ті компоненти, які здорові, і дітям це смачно, вони з задоволенням їдять. Можливо, ви дізнавались, скільки, наприклад, коштує в приватній школі обід? На відміну від звичайного? Ні, насправді ціну одного обіду не знаю, чесно кажучи, не знаю. Садочку цілий день – це приблизно 120 гривень, щоб прогодувати дитину. Це може бути від 80, тому що ми прораховували варіанти, 80 на цілий день – це такий мінімум, там, де все-таки вечеряє дитина вдома і, вірогідно, вранці снідає вдома. Тому що забезпечити цілий день на суму там 100 гривень плюс-мінус – це надзвичайно нелегко насправді. Тому що стосовно декількох категорій продуктів харчування, як би ми не хотіли, вони не можуть коштувати, мати низьку ціну. Так, і головне, що це розуміли батьки. Так. Я думаю, що треба їм ще раз нагадати, що замислюйтесь, дивіться, навчайтесь і думайте про те, що їдять ваші діти, і будьте свідомими. Якщо можна, одне слово скажу стосовно інформованості. Крім того, щоб розуміти, що які потреби є у дитини, я раджу батькам проаналізувати на протязі місяця, на що у них уходять кошти, з яких компонентів їжі, так, з бюджету. Так. І що виходить? Ті люди, які дійсно на це звертають увагу, які підраховують, вони потім хапаються за голову, і вони в такому легкому шоці, що у них процентів 30-40 бюджету уходить на їжу, яка має порожні калорії, яка є додатком до основної їжі, якої б могло не бути, і це б ніхто не помітив. Тобто, це там маленький, наприклад, 30 грамів сирочок газований. Якщо він на полиці коштує там 8-10 гривень, людина схопила, мені ж не шкода 8-10 гривень. А якби там було написано, що за кілограм цього сирочка там 240 гривень кілограм коштує, людина би подумала, я ж можу за ці гроші купити більш якісний продукт, там сири, там звичайний чи якісь інші продукти. Тому, якщо люди
починають відслідковувати оці покупку снеків, дрібних упакованих продуктів, особливо коли вони на маркетинг ведуться, коли шалені знижки, набери 5 пачок того, чого ти взагалі не збирався купляти, але ж ти купив, тому що знижки. То виходить, що можна зекономити оцю суму, так, яку ми потім направляємо на якісне харчування, не говорити про те, що це дорого, мені недоступно. Насправді це може бути дуже доступно. Якщо про це думати, то взагалі все доступно і доступно кожному. Так. Особливо, якщо думати про своє здоров'я. Дуже вам дякую. Дякую вам, Тетяна. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» у Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!